Привіт, за підрахунками 2003 року. Боротьба із застудою лише в США щорічно коштує економіці країни 40 мільярдів доларів. У цих підрахунках фігурувала кількість застуд приблизно 500 мільйонів на рік. Сьогодні випадків застуди фіксується ще більше, тому числа лише зростають. Сказати щось про вплив на економіку України складно, але важливо те, що вплив загалом величезний. Тому витрачається купа коштів та сил науковців на пошук ліків. Це складний процес, адже те, що ми називаємо застудою, насправді є реакцією організму на купу різних вірусів. Більше двох сотень різних штамів вірусів викликають цей стан. Найпоширенішими серед них є риновіруси, але трапляються також і. Аденовіруси, коронавіруси та інші через таке різноманіття і неможливо створити вакцину або таргетні ліки, тому вчені шукають інші шляхи. Але факт в тому, що імунна система здорової людини за приблизно тиждень перемагає вірус. Тому виникло питання: чи можна перемогти застуду, помістивши абсолютно всіх людей на карантин, а точніше в умови персональної ізоляції. Але перед тим як ми поговоримо про це, важлива ремарка. Все озвучене в цьому відео не стосується карантинних заходів для протидії COVID-19. мета теперішнього карантину більш реальна та практична зупинити поширення, захистити групи ризику та зменшити навантаження на систему охорони здоров'я. Тому давайте не будемо нічого змішувати. Краще в коментах пишіть, як проходить ваша ізоляція та чим ви займаєтеся на карантині. Почнімо. Скажу чесно, навряд чи я самостійно зміг би знайти відповідь на це запитання. Занадто багато факторів треба врахувати. Добре, що є люди, які вже зробили левову частину роботи. Відповідь я знайшов у книзі А що як Рендала Манро? І зараз розкажу до яких висновків дійшов автор. Ну, по-перше, в обмежених масштабах карантин цілком може спрацювати. Доказом цього є добре ізольовані общини. на кшталт громади, що складалося з близько ста людей, які протягом 17-19 століть жили на архіпелазі Сент Кілда в Шотландії. Вони були повністю відрізані від зовнішнього світу. Єдиний зв'язок це кораблі, які припливали до острова декілька разів на рік. І ви, напевно, вже здогадуєтеся, що відбувалося після цих візитів. За короткий проміжок часу абсолютно всі на острові починали хворіти, а через декілька Тижнів хвороба повністю зникала. Місцеві називали це кашлем чужинця, і є всі підстави вважати, що причиною цього були риновіруси. В звичайний час на острові вірусів, що викликають застуду, не було. Всі вони загинули від імунних систем жителів. Але кожного разу екіпаж корабля доставляв один або декілька нових штамів, які імунітет місцевих ще не знав, тому всі хворіли. Але знову ж таки, через деякий час всі віруси вмирали, і хвороба зникала. Окей, теоретична ізоляція може спрацювати. Давайте розбиратися наскільки складно це влаштувати, якщо взагалі можливо. Отож, уявімо, що ми обрали шлях індивідуальної ізоляції, чи вистачить місця на нашій планеті. Суто математично. Так, якщо взяти всю сушу та порівну розділити між усіма людьми, кожному дістанеться по 2 гектари, що дозволить розмістити людей на відстані 77 метрів один від одного. Проблема в тому, що це лише математичні розрахунки. В реальності 450 мільйонів людей мали б перебувати в Сахарі, а ще 650 мільйонів в Антарктиді. Ну добре, в книжці про це не пишуть, але ми ж з вами чудово розуміємо, що можна і більш щільно розселити людей за рахунок багатоповерхівок і так далі. Іншим проблемним питанням є наслідки такого карантину. Теперішні обмеження показують, як складно деяким сферам доводиться у таких умовах. А глобальна ізоляція фактично означала б припинення чи не усієї економічної діяльності. А загально світовий обсяг товарів та послуг оцінюється у приблизно 80 трильйонів доларів на рік. Перерва в декілька тижнів коштувала б світу. Кілька трильйонів. Крім того, треба було б вирішити питання з харчуванням, водою, туалетним папером і так далі. Але давайте за пропозицією автора відкинемо усі ці складнощі, дуже старатимемося уявити, що всі люди дотримуються карантину або всі ці проблеми якимось чином вирішили, і спробуємо з'ясувати, чи спрацює це все. Але перед тим я хотів би розповісти вам про корисний україномовний ютуб канал Огляд. автор каналу розповідає про нові смартфони, планшети і іншу техніку. Юрій, а саме так звати автора, особисто перевіряє техніку та цікаво подає інформацію зі світу гаджетів. А зараз на каналі триває розіграш фітнес трекеру Мі 4». Але пам'ятайте, що зациклюватися на 10 тисячах кроках на день не варто. 50 000, 50 000, 50 000 кроків на день. Отож, якщо вам цікава технотематика, підписуйтесь на огляд. деталі розіграшу теж там. Посилання в описі підтримаймо вітчизняного оглядача. Австралійський вірусолог Іан Маккей зі сторінок книги каже нам, що біологічно це все має сенс. Якщо ми дамо нашим імунним системам достатньо часу, то вони холоднокровно вб'ють віруси, провернувши справжній геноцид. Хоча віруси не є живими організмами, тому це як вбити зомбі, нічого протизаконного. Але першу перепону на шляху до перемоги описує сам Рендал Манро. Йдеться про людей з ослабленим імунітетом внаслідок хвороби або прийому імуносупресорів, препаратів, що пригнічують активність імунної системи. Це необхідно, наприклад, після пересадки органів. Ці люди невільно стануть резервуарами для вірусів, що зведе нанівець усі карантинні заходи. Ну а по життєво ізолювати усіх людей з ослабленим імунітетом вкрай негуманно. Навіть не думайте про це. Але є і інша річ, яка робить ідею глобального карантину безглуздою. Автор та його консультант-вірусолог стверджують, що риновіруси циркулюють лише серед людей і не можуть передатися нам від тварин. Але ми з вами знаємо, що застуда викликається переважно риновірусами, але ж не тільки. Ті ж коронавіруси, як ми вже дізналися, здатні мутувати так, щоб відбулося міжвидове перетікання. Є причини думати, що аденовіруси теж здатні на таке. Інфекційні хвороби тварин, які здатні перетікати до людей, називаються зоонозами. Так, деякі з них будуть більш небезпечними та смертельними ніж застуда, тому розповсюджуватимуться інакше. Але тепер відкидати варіант повернення застуди чи чогось на кшталт неї з тваринного світу, ми не можемо. Висновок: глобальний карантин видається неможливим і неефективним, тому доведеться перемагати застуду інакше. Думаю, я восени зроблю відео про псевдолікування застуди і в ньому торкнуся питання потенційних способів справжнього лікування. Якщо вам це цікаво, повідомте мене у коментарях. А якщо раптом ти не підписаний на канал, підпишись. Ми ж не чужі люди. А якщо ти раптом ще не поставив вподобайку, то постав не перший же день знайомі. Ну і про репост не забувай, ми ж з тобою не приховуємо наше спілкування. Друзі, традиційна подяка усім, хто підтримує канал фінансово. Прекрасних людей, які роблять це за допомогою сервісу Патреон, ви зараз бачите на екрані. Якщо ви хочете долучитися до такого формату підтримки, то посилання на Патреон та номери банківських карток є в описі. Ну а мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.